На базі будинка книги на проспекті серед чистого неба в самому центрі міста-героя Чернігова відбулася презентація нової книги «Північний форпост. Чернігівський напрямок. 2022». Це перша книга про героїчну оборону Чернігова, не остання точно, тому що є про що розказати. Я погортав, ще не повністю прочитав, але погортав це видання. Тут переважно, ну не переважно, тут описані героїчні дії наших військових по обороні міста, по захисту Чернігова. Він також висловив сподівання, що автор напише і продовження, але вже про мешканців Чернігова та міську владу. Так, зокрема, мер міста Атрощенко зробив багато для того, щоб Чернігов вистояв. Саме з його ініціативи у тероборони з'явилась зброя. Це призвело до того, що в Чернігові видано приблизно 6 тисяч одиниць зброї в нашому місті, а, наприклад, в Херсоні 400 на весь Херсон. Якщо взяти цифри по першим дням по Україні, то на душу населення в Чернігові найвисокий показник. І це дуже важливо, тому що коли в місті з'явилися блокпости, і коли містяни побачили озброєних чоловіків, які виходять і будуть захищати місто, містяни трошки почали впевненіше себе почувати, що місто ніхто не буде здавати, за місто будуть боротися, місто будуть захищати. І потім ви пам'ятаєте заяву нашого мера про фінансову винагороду за кожного вбитого тут росіянина чи їхню техніку. Ну, до речі, він там і виплачував її, в тому числі. Це ж було не для того, щоб там запропонувати винагороду. Це стимулювання містян на вуличні бої. Автор книги, відомий військовий історик Михайло Жирохов, розповів, що у книгі опублікована хроніка «Події оборони Чернігова день за днем» з 24 лютого. Я досі стверджую, досі говорю, що брати Чернігів такої військової необхідності в них не буде. Це просто хроніка. Це хроніка, яку потрібно залишити, зробити її зараз, тому що багатько подій, вони просто уходять з нашої пам'яті, тому що я не скажу, не відкрию великого секрету, що для багатьох всі ці 38 днів вони злилися в один великий день, в одне велике 24 лютого. Коли все і кожен день він був, незважаючи на те, що він був різним, були різні події, але воно сприймалося виключно як цей один день. І тому дуже важливо, я вважаю, що зараз зробити цю роботу, зафіксувати ті події, які були, зафіксувати їх хронологічно. А потім вже будуть, я впевнений, що будуть книжки і про окремі частини, і про окремих людей, і взагалі це буде така, в кінці кінців, це буде така велика потужна історія облоги, історія Чернігова саме в цій великій війні. Але у книгі не лише про оборону Чернігова. 4 сторінки присвячені перебуванню рашистів на території ЧАЕС та кілька сторінок присвячені обороні Славутича. Незважаючи на те, що вона була всього декілька днів, але там і були різні моменти, і досить цікаві з історичної точки зору, і з точки зору військової і цивільної, так скажемо так, історії. Для написання письменник використовував усі можливі відкриті джерела, а також додавши власні спогади, оскільки оточення міста сам пережив від початку до кінця. Цікавість до нової книги виявила чимало чернігівців та декілька телекомпаній, у тому числі і наша зі Славутича. На презентацію прийшли місцеві активісти та волонтери, які допомагали мешканцям міста під час осади. Жвавий діалог присутніх з автором тривав близько години у форматі питання-відповідь. Війна не почалась 24 лютого. Вона почалась ще в 14-му році. Вона почалася з окупації Криму. І говорити про те, що для багатьох війна тільки зараз, це неправда. Для мене ця війна йде 8 років. Вистояли не благодаря чому, а навпаки. Тому що росіяни, вони, наприклад, діяли як по підручнику. А те, що наше командування, наші військові діяли нестандартно, вони використовували нестандартну техніку, нестандартну тактику, це дозволило, і росіяни не знали, що саме робити, тому що це було для них відкриттям. Розповів він і про те, що з військовими, а саме у них він брав основну інформацію, розмовляти досить складно. І для того, щоб вони розмовляли з цивільним, для того, щоб вони ділились інформацією, це потрібно, щоб вони довіряли цієї людині. Тому що будь-хто з вулиці, там, або так от я хочу написати, або щось, і він, ну, буде, так м'яко кажучи,
вслед за русським кораблем, а якщо ти вже маєш якийсь, ну скажімо прямо, і досвід, і вагу у військових, які воювали в 14-15-му, а я не відкрию великого секрету, що більшість військових, які воювали під час оборони Чернігова, вони мали військовий досвід 14-го, 15-го, 16-го, 17-го, 18-го років, коли ми з ними, ну, тим або іншим чином ми пересікалися. Книга видана власним коштом. Наприкінці заходу кожен бажаючий мав змогу придбати книгу з підписом та побажаннями від автора. Також у майбутньому Михайло Жирахов планує написати і розгорнуту історію оборони Київщини.